З-поміж багатьох екскурсій, запропонованих українським журналістам в Польщі, телевізійникам, звісно ж, особливо цікаво було побувати у гостях у колег. Регіональне представництво телевізії польської в Ольштині – своєрідний прототип наших українських обласних державних телерадіокомпаній. Проте вже з порогу ми побачили чимало відмінностей. Невеличке, навіть тісне приміщення здивувало технічним оснащенням та раціональністю використання площ. Навіть коридор тут обладнаний для зйомок. Штат Ольштинського відділення – 100 працівників, які щоденно готують 4 години ефіру. Здебільшого це інформаційно-публіцистичні програми, прямі лінії. Так виглядає ньюсрум – кімната репортерів, які готують до ефіру новини. А це монтажні. Польські телевізійники використовують як цифровий, так і лінійний монтаж. В планах – значне розширення виробничих площ та збільшення кількості працівників, адже кількість ефірних годин також повинна зрости. Ще одна суттєва відмінність польських телевізійників від українських – заробітна плата. Оператори заробляють від 2 до 8, журналісти – від 2 до 11 тисяч злотих. Тобто від 6 до 33 тисяч гривень. І це чи не єдине, що під час обміну досвідом ми не змогли перейняти в наших друзів-поляків.